Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії Volt Auto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній, і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Бренд Hycan представив свій перший серійний електричний мінівен преміального класу. Модель отримала індекс Hycan V09. Це авто складе конкуренцію вже представленим на ринку мінівенам ZK009, Voyadreamer та Denza D9. Нагадаємо, що перша компанія з цього списку входить до портфелю брендів концерну Geely. Друга марка належить Dongfeng, а останній автобренд заснований BYD. Тут варто нагадати, що сама марка Hycan – це результат спільної роботи автокомпанії GAC і NIO. Її першою моделлю на ринку став електричний кросовер Hycan 007, що базується на моделі Aylon LX від GAC. Новий мінівен позиціонується як середньорозмірний. Під час автосалону в Гуанчжоу 2021-му ми побачили концепт Hycan Concept M, який став основою серійної моделі. У технічному плані мінівен базується на платформі Hycan HGEA, але насправді анонсована серійна модель поки що далеко не пішла від концепту, оскільки Hycan офіційно не опублікував ніяких технічних характеристик. Відомо лише те, що V09 можна буде заряджати на станції постійного струму потужністю 380 кВт. Крім того, щільність енергії батареї становить 257 Вт/год на кілограм. Завдяки такому показнику мінівен на одному заряді може проїжджати близько 750 кілометрів. Залишається лише додати, що повноцінна прем'єра Hycan A09 відбудеться ще цього року. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. У середині травня 2022-го автобренд Voya показав другу серійну модель – електромінівен Voyadreamer. І вибір цього кузова був найбільш логічним, тому що в Азії бізнесмени люблять купувати для свого пересування не седани, а мінівени. А що може бути краще, ніж електричний мінівен преміум-класу? Dreamer від Voya більше, ніж паливні моделі, наприклад, від японської Toyota або китайської GAC. Його довжина 5 метрів 31 см, ширина 1 метр 98 см, висота 1 метр 82 см, колісна база 3 метри 20 см, штатні колеса з 20-дюймовими дисками. Мінівен побудований на модульній платформі ESSA, ще й перший серійний кросовер Voya Free. В основі йде пневматична підвізка з подвійними поперечними важелями спереду та багатоважелем ззаду. Дорожній просвіт вручну не регулюється. Він фіксований програмно на рівні 133 чи 150 мм, залежно від модифікації. Проте у мінівена є спеціальна фронтальна камера. Вона визначає рельєф дорожнього покриття та в режимі реального часу змінює жорсткість підвізки. Ще з автоматичних функцій є автоматичне паркування та адаптивний круїз-контроль. Якщо говорити про салон, то в ньому ви побачите ті ж три екрани, що й у вже згаданого кросовера, але в мінівені немає підйомного механізму. Плюс для клімат-контролю є окрема сенсорна панель центральної консолі. Базова комплектація – це семимісний салон. На другому ряді стоять роздільні крісла з реклайнерами, електроприводом, підігрівом та вентиляцією. На третьому ряду встановлено тримісний диван з додаткових зручностей, столики та третя зона клімат-контролю. Салон оббитий шкірою, але також можна замовити оббивку шкірою Напа, яка використовується в салонах більшості спортивних авто. Окремо звернемо увагу на ТОВ-версію з чотиримісним VIP-салоном. Два головні крісла з підвищеною комфортністю та вбудованими масажирами зайняли місце, яке раніше займали другий та третій ряд сидінь. Між кріслами головних пасажирів з'явилася велика центральна консоль з дисплеєм керування налаштуваннями салону та холодильником. Також для них із центральної перегородки висувається телевізор. Але суцільною перегородкою перший і другий ряд не розділені, як це зроблено у лімузинах. Voyadreamer може бути як батарейним електромобілем, так і електрокаром з паливним генератором на борту. Обидві версії мають повний привід. Батарейна версія отримала передні та задні електромотори однакової потужності, а саме 160 кВт або 218 кінських сил. Загальна віддача 320 кВт або 436 електроконячок. У батарейній версії можна вибрати ємність літій-іонного акумулятора. Доступні 82 кВт-години або 108,7 кВт-годин. Пробіг на одному заряді 475 та 605 км відповідно. Підрахунок проводився за циклом CLTC. Час розгону до сотні – 5,9 секунди.
Електричний Dreamer з бензиновим генератором отримав на додаток до малоємної батареї 1,5-літровий турбомотор. Його потужність – 136 кінських сил. Як і належить такій конструкції, він ніяк не пов'язаний із колесами і працює тільки в режимі генератора. У такої версії потужність переднього електромотора знижена до 139 кВт або 177 кінських сил. Загальна потужність електродвигунів – 290 кВт або 395 електроконей. Повного заряду батареї ємністю 25,6 кВт-години вистачить на 82 км пробігу, а загальна дальність ходу з урахуванням роботи бензогенератора – 720 км. Незважаючи на те, що така модифікація на 80 кг легша за батарейну версію, а саме 2 тонни 540 кг проти 2 тонн 620 кг, вона набирає першу сотню повільніше, для цього їй потрібно 6,6 секунди. Ціна на електромінівен Voya Dreamer у Китаї стартує із 55 тисяч доларів. VIP-версія коштує 95 тисяч доларів. Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.